Обстеживши дороги, в першу чергу, міжнародні, національні, у нас їх є три. Маємо сьогодні більше 26 тисяч метрів квадратних ямковості, і підрядники приступили до їхньої ліквідації. Ті дороги, які побудовані в 60-70-х роках, вони з кожним роком все більше буде утворюватися ямковість, тому що їхній експлуатаційний стан не покращується, а тільки погіршується. І це треба визнати. Звичайно, на ті дороги, які вдалося відремонтувати, ямковості взагалі не відбувається і не може бути. Та підготовка, яка була виконана нашими підрядними організаціями в жовтні, в листопаді, в місяці, дала нам можливість, можна сказати, задовільно пройти ці зимовий період в частині посипки, в частині очистки проїжджих частин наших автомобільних доріг. І такі традиційно місця концентрації дорожньо-транспортної пригоди, як Гуменці перед Кам'янець-Подільським, який називають течний язик, там інші ділянки на М-12, в цьому році практично не допускалось ні зупинок, зупинок транспорту. Ми майже ні разу не використовували, один раз тільки використовували тимчасове призупинення руху. Це коли при мінусових температурах випав дощ і, можна сказати, 100% за дуже короткий період пішло обледеніння на покриттях наших автомобільних доріг. Порядка 100 мільйонів, значить, це буде поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання тільки по покриттю. Мається на увазі, ми будемо робити ділянки доріг, де ми будемо займатися поверхневою обробкою або влаштуванням тонкошарових покриттів. На жаль, цих ділянок буде не так багато, але вони будуть. А всі інші роботи будуть виконувати для ямкового ремонту, для ліквідації калійниць, здиблень, руйнування і всього іншого.